Ельвіра Усманова – дизайнерка, яка через моду розповідає про культуру та традиції Криму. У своїх роботах вона поєднує українські та кримськотатарські орнаменти, закладає у вишивку символи й сенси, а кожен виріб створює як окрему особисту історію. Її бренд народився з любові до Бахчисарая, а сьогодні розвивається у Києві, з мрією колись представити особливу колекцію у вільному Криму. Народилася я насправді в Ташкенті, але переїхала так з батьками в Бахчисарай десь в 91-му році. Це маленьке історичне місто, і воно дуже насичене насправді історією. Я дуже любила іноді пішки гуляти. Там є нове місто і старе місто. І саме з нового міста перейти в старе місто і саме гуляти цими вуличками. Для мене саме в Бахчисараї чомусь більше відгукується старе місто, через те, що воно дійсно насичене історією, насичене культурою. Бахчисарай для неї не просто дім, але й головне джерело натхнення. Старі вулиці, Кримські гори та національні орнаменти згодом ляжуть в основу її авторських робіт. Це авторська техніка, це філософія бренду. Все, що створюється, воно створюється моєю рукою. Тобто всі візерунки, сенси. Я занурююсь в історію, обираю для себе певну інформацію і потім створюю візерунок. Іноді ми навіть їх подаємо в такої більш трішки сучасній інтерпретації. Любов до моди з'явилася ще в дитинстві – з журналів, показів і постійного інтересу до світу дизайну. А після переїзду до Києва це захоплення перетворилося на мрію про власний бренд. Одного разу приїхала на екскурсію в Київ. Це коли я ще навчалася в школі в Криму. Я дуже полюбила це місто. Воно мені дуже відгукнулося люди. Я сама собі тоді сказала, що я не знаю як, але я буду тут жити. І так сталося, що як тільки я закінчила університет у 2007 році, я приїхала до Києва. У столиці Ельвіра випадково побачила оголошення про школу крою та шиття. Саме там почався її шлях у модній індустрії. Від навчання до першого завдання від дизайнерки, який вона написала без жодного досвіду, але з великим бажанням працювати. До цього я працювала помічницею дизайнера. Для мене дуже важливо було зануритись всередину і нібито вивчити всі процеси саме зсередини, як вони проходять. Це коли перед показом до 3-4 ранку ти сидиш на виробництві, тому що тобі потрібно дочекатися певні речі, потім поїхати на інше виробництво. Навіть я створювала, пам'ятаю, для колекції з бісера, з стекляруса, тобто робила аксесуари. Тобто я настільки, мені здається, отримала масштабний досвід. У 2015 рік тоді тільки відкривалися українські шоуруми українських брендів, універмаги українських брендів. Мені було дуже приємно, що мій бренд, мої речі, мої колекції поряд з вже відомими брендами на рейлах. І це насправді для мене був такий вау-ефект. Пізніше дизайнерка взяла паузу в роботі, а вже після початку повномасштабної війни повернулася до моди з новим баченням. Я була у Львівській області, там до мене прийшло це натхнення, саме що бажання дарувати красу, бажання дарувати свою творчість, показувати свою творчість і показувати. Звісно, Крим – це особлива тема для мене, і моя культура, вона настільки багата, вона настільки насичена, і хотілося розкривати ще ширше саме цю тему. Я людина, яка дуже цінує глибину, яка дуже цінує сенси. І для мене дуже важливо було створювати речі саме з сенсами. Наприклад, вишиванки, кожен візерунок, малюнок я створюю власноруч від руки, потім ми переносимо в графічний малюнок, потім, тобто поетапно створюються всі процеси. Так само це стосується кожного ескізу, тобто все це, воно народжується спочатку в думках, а потім вже переноситься в ескізи, і потім вже переноситься в графічний малюнок. І, мабуть, перші такі роботи – це були сорочка-вишиванка, сукні, аксесуари. Ми створили оксамитовий пояс, і він ручної роботи, і там камінці, вони вручну, кристали кріпилися майстринями. Ми взяли герб України, і ми вручну викладали камінням герб, і він дуже такий вишиканий, красивий і водночас патріотичний вийшов. І це була така топова в нас позиція, дуже багато дівчат замовляли його.
Для Ельвіри важливий прямий діалог із клієнтами. Вона вивчає історію регіонів, символіку орнаментів і навіть кодує у вишивці слова та побажання. Наприклад, мак – це квітка, яка означає захист від злого ока. Виноград в нас – це сімейне щастя, також добробут, достаток – це калина. Клієнт затверджує варіант, і ми потім вже запускаємо в роботу. Також ми предоставляємо планшет тканин, затверджуємо все це онлайн або офлайн, і потім запускаємо в роботу. Мені єдине, що йде який запрос. Дружина захотіла подарувати чоловікові сорочку і каже, він з такого-то регіону. Кодуємо слова на вишиванці, символи хрестики, або це родини стосуються, або їх імена. Тобто я отримую мінімум інформації, вся інша інформація вже йде від мене. Людям подобається, нашим клієнтам подобається, що вони навіть самі наголошують на тому, що вони хочуть у візерунках бачити також кримськотатарські символи. Бренд створює не лише вишиванки, а й ексклюзивні аксесуари та авторські пояси. У майбутньому дизайнерка мріє відкрити власний простір, де можна буде не лише приміряти речі, а й відчути атмосферу бренду. Філософія бренду – це підкреслювати унікальність кожної людини. Якщо ми вже починаємо з такої філософії, ми маємо її підтримувати постійно. Це індивідуальна історія, вона буде завжди так. Кожна людина, вона хоче відчути себе унікальною. І ми знаємо, як підкреслити її унікальність. Це дійсно дуже кропітлива робота. Це дуже ювелірна робота. Це дуже по часу непроста робота. У 2023 році вона створила особливу вишиванку, де поєднала українську та кримськотатарську культури. І саме ця вишиванка поповнила гардероб президента України Володимира Зеленського. Так, воно все гарно склалося, що саме 18 травня, день депортації кримських татар, президент відмічає на своїй сторінці цю сорочку. І це було дуже приємно і неочікувано, чесно кажучи. Але я дуже рада, що сорочка сподобалась, і ми заклали туди певні сенси. Ми заклали туди імена його родини, ми заклали туди нар, гранат, як теж достаток. Там посередині був кіпаріс, також це кримськотатарський візерунок, більш такий чоловічий по значенню. Ми заклали перемога, ми заклали свобода, тобто ми заклали певні такі потужні сенси в цю сорочку. Це була моя ініціатива, і я дуже рада, що я її реалізувала. І насправді після цієї сорочки, коли побачили, як поєднані дві культури, тому що це, мені здається, рідкість, коли поєднують декілька культур. Деяких ми навіть надихали на те, щоб вони створювали щось своє. І потім нам також замовляли такі сорочки, от щоб саме був теж кримськотатарський візерунок. Ми запустили мерч, ми назвали його «Крим». Така маленька історія, як міні-серіал. Тобто вона буде створена з 5 сезонів. Перший сезон ми запустили, ми присвятили, там були худі і футболки, ми присвятили містам Криму. То, наприклад, що асоціюється з Сімферополем в людей? Для мене, як для людини, яка постійно чекала поїзди, Київ-Сімферополь, Сімферополь-Київ, це місто навчило чекати, тобто слоган. І саме візуал – це ЖД вокзал Сімферополя. Бахчисарай – це ханський палац. Під кожною візуальною картинкою є певний слоган. Другий сезон у нас вже буде це більш присвячено моєму народу, кримським татарам. Будуть теж цікаві візерунки і, скоріше за все, мої авторські. Мерч – це в нас теж індивідуальна історія. У людини може бути, наприклад, певна своя асоціація з Кримом, і вона хоче носити ці сенси постійно. Іноді нас просять просто додати, от у нас є малюнок «Контур Криму», і нас просять, кажуть, от є таке село, я там народилася, але його нема зараз на карті, але хочемо поставити от саме таку крапку і певний слоган. Ми це робимо. Ми дійсно про сенси. Для мене кожен виріб, це, знаєте, от як це щось особливе, це як дитина. Ти створив і ти відпускаєш, ти створив і ти відпускаєш. І я дійсно дуже хвилююся за кожен виріб і за просто, щоб все було ідеально. Але коли
ти чуєш відгуки, ось тут якось так одразу стає всередині тепло, що ми потрапили в саме серце. І я ж кажу, навіть коли я сама, бувають такі замовлення, що я сама їх відвожу, і я візуально одразу бачу реакцію людей, і мені дуже це приємно. А яка це реакція, які це відгуки найчастіше? Вау! Вау! Так. Попри труднощі, Ельвіра продовжує розвивати бренд і працювати над новими ідеями. Її надихають українські бренди, які змогли пройти складний шлях і досягти успіху. Хочеться показів. Часто над цим думаю. Це власний салон. Вже багато отримую запитів стосовно того, щоб прийти саме в салон, тобто відчути атмосферу бренду, так би мовити. У мене навіть є візуалізація вже цього простору, який він має бути, і це має дійсно бути особливе місце. Те місце, коли жінки, чоловіки будуть приходити, просто їм добре. Після повернення Криму вона мріє створити окрему колекцію. Вже не зі спогадів, а з живого дотику до рідної землі та культури. У планах також ювелірна лінійка та нові аксесуари. Каже, не любить ставити собі рамки і завжди шукає нові форми для творчості. У мене є певна мета, до якої я йду. Я вірю, що є ще насправді дуже багато ідей, дуже багато проєктів, які хочеться показати, про які хочеться розказати. Там ще глибше і ще яскравіше буде розкриватися кожен виріб. Труднощі вони завжди були, вони завжди будуть. Коли ти професійно ставишся до діяльності, ти маєш все це якось закрити від очей, всі складнощі, всі труднощі і просто йти. І я знаю, що нікому не було легко дійти до певної своєї мети. Нікому. Це завжди дуже такий складний шлях і непростий шлях. Але головне не зупинятися.